Всім привіт! Взагалі-то, відверто кажете, це мав би розповідати Роман Шевчук, який два пакетика звідси виніс. Ага, мікрофон. Ну, ви зрозуміли, що я сказав. Окей. Мене звати Тарас, і я працюю програмістом. Ми невелика команда, яка розробляє веб-сайт. І ну, в мене, як і всіх людей, іноді виникає запитання. А наскільки безпечний є наш продукт, є те, що ми робимо? Ну, перша, найпростіша відповідь. Типу, його хакали? Ні, його не хакали. Все, ми круті. Але це, ну, це я маю всі розуміють, що це неправильно. Що повинні бути якісь кращі критерії для визначення, чи є сайт безпечним, чи не є сайт безпечним. Для того, щоб це визначити, ну, перш за все, я намагався звернутися до якогось свого досвіду. Мій власний досвід попробувати щось поламати почався з того часу, як я десь на другому курсі, навчаючись, в нашому університеті провели інтернет і виділили кожному студенту по 5 годин на місяць. Це було так, ну, дуже круто, але мало. І зразу купа людей захотіла собі продовжити термін з можливості збільшити посидіти в інтернеті. Перш за все, що зробив кожен, хто себе поважає, це спробував SQL injection. Звісно, що вона не працювала. Тоді попробувати написати якийсь неправильний URL, щоб викинула помилку сайту, щоб там якась error page вискочила. На error page написав взагалі, що це використав за сервер. Ну, подивився якийсь Linux. Все. Далі лють, біль, розчарування, примирення. Я його не зміг поламати, але інтернет мені все рівно був потрібен. Тому я підійшов до якоїсь своєї одногрупниці, спитав, чи воно їй потрібно, домовився з нею, отримав її 5 годин, підійшов до іншої одногрупниці, знову спитав, чи їй це потрібно, отримав знову 5 годин. Інстаграму тоді не було, так що це все було дуже легко. В цьому й полягає різниця девелопера, різниця між девелопером і хакером. Тобто, коли я пробував спочатку щось зробити, я поводився як девелопер, я намагався застосувати свої технічні знання. Я намагався щось зробити, знати стек, які технології використовуються, що там далі потрібно. Коли я змирився, що ніякий з мене хакер не виходить, та й взагалі програміст поганий, не можу вломитися в той нещасний сервер, тоді в мене залишилася тільки одна проста ціль – отримати лишні 5 годин. От зазвичай хакери можуть ділитися на різних людей, на тих, хто мають скіли, на тих, хто не мають скіли, але їх об'єднує те, що вони добиваються своїх цілей, в незалежності від того, чи мають вони для цього якісь знання, чи не мають. Про те, що це називається соціальна інженерія, я прочитав десь тільки через 2 роки після того. Все просто. Тому, коли спершу я так сів перед нашим сайтом, я на нього подивився, і здалося, що найкраще треба поговорити з QA-ем. Через те, що він перевіряє його на помилки, він дивиться, що там, як, що працює, що не працює, що правильно працює. Але можна залучити до цього нашого продукт-овнера, чи ми там називаємо продукт-менеджером, щоб знову ж обговорити, що потрібно користувачам, на що воно потрібно. Але я цього не робив, це просто немає змісту. Все-таки девелопер, QA, ми лишаємося людьми з сторони світлої частини, які борються за якість продукту, які борються за покращення його юзабіліті. Взагалі, якщо тако взяти на одну сторону юзабіліті, на другу security, це будуть прямо протилежні речі. І вирішуючи над якоюсь фішечкою юзабіліті, вам варто приймати рішення. Що для мене важливіше? Щоб це було зручно для користувачів, чи щоб це було для них безпечніше. Ще одна важлива штука. Як ви бачите, з технічної сторони ту авторизацію зробили все чудово і прекрасно. Але вона потекла просто через якусь шоколадку. Дрібничка. Тобто ми всі маємо зрозуміти, що ми не захищені перед цим, перед злими хакерами чи будь-якою людиною, яка хоче зламати наш веб-сайт чи наш софт. Ми нічого не можемо з цим зробити. Ми не можемо захиститися. Ми можемо тільки зменшити ризики. Тому варто це прийняти. Так.
Що далі? Виникло питання. Треба критерії. По яких критеріях перевіряти, надійний вебсайт чи ненадійний? Спробував щось погуглити, але мені дуже пощастило. В нас у Львові в нас є security user група, яка, до речі, так і називається якось. У вас в Львів на блогспоті можна її знайти. Вони регулярно проводять зустрічі. Не на всі їх можна потрапити через те, що це специфічні зустрічі. Дуже часто специфічні зустрічі для одної з компаній Львова. Будемо чесні, це софсерв. Так. Але ті, що відкриті зустрічі, на них було дуже цікаво проходити. І я відчував себе як першокурсник на уроці матаналізу. Я нічого не розумів, але бачив, що це все круто. І найбільше б'є по самолюбству через те, що ти розумієш, наскільки ти є незахищеним. Тебе не захистить ні HTTPS, це далі, про це поговоримо. Однієї зустрічі обговорювалися ризики. Які є найпоширеніші ризики веб-аплікацій? Важливе уточнення. Це не є ці. Ризики це не є уязвимості, як українською забув. Вразливості, так. Це трошки інша річ. Ризик — це те, наскільки це, вразливість — це зрозуміло, що таке вразливість. Ризик — це наскільки це нами часто може трапитися. Це один із критеріїв оцінення ризику, плюс до всього. Наскільки часто це з нами може трапитися. Тобто, ризики можуть здаватися, що вразливість якась виглядає більш серйознішою, але ризик в неї буде менший. Взагалі-то, як показала практика, найбільше шкоди несуть не сам якийсь один ризик, а їхня сукупність. Тобто, що вас там пройдуть по одному рівні, це там маленький відсоток, потім наступний крок і наступний. І якщо у вас там складається такий чайн помилок, це може привести до дуже серйозних наслідків. Там на цій security групі я взнав про OWASP. OWASP — це, як тут написано, Open Web Application Security Project. Він існує з 2003 року, там працює багато спеціалістів, зазвичай вони non-profit, тобто живуть на якісь гранти і пишуть security інструкції, як писати правильно софт. В них є дуже багато безкоштовних інструментів, дуже багато гайдів про тестування, багато гайдів про девелопмент і цей код кваліті, так? Але на цьому, крім того, вони проводять дослідження, які є найпоширеніші помилки в вебі на даний момент. В них кожні 3 роки виходить новий топ-10, ліст, як вони його називають. І, в принципі, те, що зараз я буду згадувати, це топ-10 ліст 2013 року. Тобто доволі давно. Через рік я можу щось вам номер сказати. Крім того, якщо вам цікаво, тут дуже багато людей, які займаються мобільною розробкою. В них такий самий є топ-10 ліст для мобільних аплікацій. При цьому він вже датується 2016 роком. І для тих, хто цікавиться Internet of Things, для них також є розроблений топ-ліст найпопулярніших ризиків. Перше, що варто прийняти, це ризики всього вебу. Вони беруть дуже багато чинників для аналізу, їм дуже багато компаній надають дані. Тобто, це такий собі average web, так? Це не означає, що воно для вашого вебсайту також буде попадати по такому самому рейнджу. Там перше, друге, третє, четверте, п'яте. Далі. Ми всі .NET-девелопери, я так думаю. .NET-девелопери, відповідно, ми працюємо з одною технологією, і в деякі місця наша технологія перекрила дуже добре. І якщо вам там, якщо в інших мовах програмування це ще може залишатися серйозною проблемою, то в нас це вже проблемою нема. Це вже в нас не є проблемою. Далі. Ризики, так? Як я згадував, є різні критерії оцінювання. Вектор атаки — це наскільки легко його здійснювати. Наступна колонка — наскільки ця помилка поширена. Далі — наскільки легко її виявити. І остання — technical impact — наскільки це може привести серйозні
до серйозних проблем. Ми бачимо ще з боку крайні два Threat Agency and Business Impact. Вони зазвичай всі, перше, залежать повністю від ваших користувачів, друге, залежать повністю від вашої аплікації. Що ви зробили, то воно є. Далі. Почнемо про самі топ-10. Почнемо з першого. Я думаю, це незмінний лідер на протязі останніх років 10, через те, що цю картиночку я ще років 14 тому бачив. Хто може сказати, що це таке? Це вже років 14 тому робили. Правильно, це SQL injection, SQL ін'єкція. Якийсь водій, який там знає, що його будуть трекати, що він перевищує швидкість, намагався дропнути всю базу даних і помахати ручкою, сказати, всі порушники прощаються. Наскільки це було успішно, невідомо, але ця картинка була популярна і лишається на довгий час популярною. Взагалі-то, injection включає в себе не тільки SQL injection. Це може бути будь-який injection, все, що користувач втайпує до вас. Це може бути SQL, LDAP, може бути XPath, може бути навіть OS injection. OS injection дуже смішно. В нас в університеті свого часу поставили чудові фаєрволи, які по вайт-лісту зарубали все. І ніхто не міг там чихнути за тим компом без дозволу адміністраторів. Поки там силою когось... всі намагалися уникати цих компів, поки... Свого часу когось таки не примусили там сісти, людина посиділа, виявилося, що прекрасний фаєрвол має можливість там лодити різні профайли. Коли ти відкриваєш Dialog Window, вантажиш пробуєш завантажити якийсь профайл, тобі каже, у тебе немає пермішенів. Окей, але ж в тебе є Dialog Window. Шукаєш командний рядок, стартуєш його, і він стартує з правами фаєрвола. Це був систем. Відповідно, вбиваєш все, що хочеш, твориш все, що хочеш, доступ до всієї мережі. Стали ці комп'ютери з тими фаєрволами дуже-дуже популярні. Далі, що таке сам SQL injection? Зрозуміло, це коли ми маніпулюємо... Всі знають, правда? Ні? Окей. Коли ми маніпулюємо, коли в нас якісь дані передаються до нашого SQL-запиту, і вони не перевіряються. Взагалі-то, якщо тут більшість .NET-девелоперів кажуть, нам це не цікаво, ми використовуємо Entity Framework, ми використовуємо LinQ, іди гуляй, це не є проблемою для нас. В принципі, ви праві. Дякуйте Microsoft, вони про нас подбали. Але ми все рівно маємо слідкувати за тим, що ми пишемо. Через те, що в сторед процедурах ми все рівно можемо передавати якісь параметри як стрінги, і вони можуть виконатися як якісь ці. І воно може виконатися будь-який код на стороні сервера. Найпростіше, як запобігти цьому, це валідувати весь інпут, що йде від юзера. Взагалі-то, до багатьох проблем, які я буду говорити, потрібно валідувати інпут, який йде від юзера. Крім того, ми не тільки використовуємо популярні ОМРМ-ки, використовуємо популярну базу даних для Microsoft девелоперів. Є люди, які пишуть на Postgres, є люди, які пишуть на MongoDB. І не до всіх до них є ОМРМ-ки, чи не всюди вони використовуються. Вам потрібно валідати ваші інпути. MongoDB гордо заявляє, що їм плювати на injection, бо в них там by default зроблений, що ти мусиш приймати тільки по параметрах. Але тут далі вони так скромненько згадують, що в них там є MapReduce, Group, ці функції називаються. Правильно. Агрегейт функції. І ці агрегейт функції пишуться JavaScript-ом. Ти собі пишеш JavaScript і виконуєш його на C-Sharp драйвері для MongoDB. І бац, ти можеш зробити все, що хочеш. Взагалі-то перша лінія захисту – це валідувати весь інпут. Остання лінія захисту – це налаштувати права для користувача. Тобто користувач, який там працює, в ідеалі має працювати, якщо він там low-level користувач, він має працювати тільки з тими табличками, до яких йому потрібен доступ. Якщо він пробує до якихось інших дістатися, в нього має випадати якийсь там exception. Взагалі-то мені в житті доводилося бачити,
одну веселу ситуацію, коли один хороший студент приходив собі між парами, заглядав цей, на один чудовий сайт знайомств, писав маленький SQL injection, який закінчується дуже схоже drop database, йшов на пари, десь там пари дві, адміністратори там жахом піднімали з дампів назад той нещасний сайт знайомств, він приходив через дві пари, відправляв знов його спати. Це тривало два дні. Після того сайт знайомств два тижні не включався. Ну, зараз він десь помер чогось. Тобто, це, ну, SQL injection, так? Він просто не фільтрувалося, там закривалася лапка і починався, писалися один дорівнює один, ну, тобто, що будь-що виконується дорівнює true, і далі починалися прості якісь запити, селекти, там, на юзерів і так далі, і так далі. Плюс навіть можна було написати drop. Далі. Взагалі-то, коли я казав validate user input, я мав на увазі валідувати весь user input. Є така чудова штука, accept language від браузера. Це смішно. А, смішно, так? Там, ну, як це так можна, ну? Браузер говорить, якою я мовою можу користуватися, а ми такі, а, ми беремо по тій мові і зробимо запит по нашій базі даних, щоб там щось давати language specific для нашого користувача. І все, і це вже місце для хаку. Якщо ви думаєте, що це таке не дуже популярне, ніхто цим не користується, то ви помиляєтеся. Перш за все, ну, не валідаючи такі інпути, можна дуже легко хакнути самого себе. Що минулого тижня урочисто зробили Microsoft, коли повісили дуже чудовий банер до .NET конференції. Онлайн, три дня йшла. Зверху ми бачимо англійську версію, внизу українську версію. Це принтскрін банера. Якщо ми поміняємо в сайті Acceptant Language там, на англійську, у нас показує, що через 7 годин починається лайв-сесія. Все, можна дивитися. Якщо ми міняємо на українську версію, показує, що так, через 7 днів, але ще плюс 29 годин. Взагалі-то мені спочатку навіть казали, то для українців спеціально на місяць пізніше. Взагалі-то я вважаю, що зрада, там винен Порошенко, Обаменко і там, як популярно зараз, Садовий. Хлопці просто, ну, це дуже типова помилка для англомовних, які дуже часто не підозрюють, що є ще якісь інші мови, і з ними там якось по-іншому можуть їхні форматори працювати. Я думав, як так вийшло, і, чесно кажучи, я не знаю. Далі. Так, Broken Authentication and Session Management. Що це таке? Коротко. Про нас тут подбали Microsoft. Реально вони дуже багато для нас зробили в цьому плані. Перше за все, ну, що це за все? Так, session management, так? Одна сувора проста рекомендація. Ніколи не використовуйте режим сесій, щоб він передавався через URL-ку. Бо ваш користувач кине листом своєму другу, глянь, подивися, я тут щось там на цю чудову аплікацію, я тут знайшов щось, при тому не зверне увагу і отримає повний до. І людина, яка відкриє цю. І людина, яка відкриє цей лінк, отримає повний доступ до всіх там конфігурацій цього користувача. Якщо там є якісь кредитні картки, там щось якась чутлива інформація, це все потече. Що потрібно робити, щоб цьому запобігати? Як я перше сказав, завжди тримати в куках тримати в куках сесію. Крім того, якщо ви звертали, дивилися колись на куки, яких тримається сесія, там зазвичай нічого не пише, пропущена купа полів. Це все через те, що ці куки мають цікавий прапорець, який з'явився в другому .NET фреймворку, називається HTTP only. Це означає, що тільки запити мають доступ до цього куку, і ніякий JavaScript його не може прочитати. Це дуже нас захищає. Крім того, в Microsoft є така чудова функція, що вона для нас генерує кожен раз іншу. Ну, коли ми створюємо сесію, вона кожен раз генерує нову цю сесію. Взагалі, то її можна виключити, що суворо не рекомендується. Далі, як я казав, юзабіліті йде проти security. Одна із таких суровіших порад, щоб уникати такого роду помилок, це тайм-аут ваш має прямувати до нуля. От кожен пчих, що користувач робить, хай логіниться наново. Так? Зазвичай там по дефолту стільки 10-15 хвилин. Так? Багато хто користується тим, що роблять цей.
remember me і запам'ятай мене назавжди. Так, у мене тут мишка не працює. Це сумно. Упс. Я не бачу, що я написав. Окей. Тому, в принципі, якщо нічого не ламати, в нас таких проблем не має виникати. Але, знову, тут також є не веб-девелопери. Звертайте увагу на те, що ви робите. Бо або якщо ви працюєте з якимись новими технологіями, для яких це все не зроблено, або все що-небудь. От, так, хто знає, що це таке? Nissan Leaf, супер. А чому він тут? Його хакнули. Так, а як його хакнули? Ну, Wi-Fi, це знаєте якось. Через комп'ютер. Комп'ютери зло. Його хакнули через оцю помилку. Browse Authentication and Session Management. Чого? Через те, що він мав API-ку, з тою API-кою працювала його мобільна аплікація. Якщо підійти до того Nissan Leaf близько, в нього на склі був написаний номер. Цей номер називається VIN, і він використовується для ідентифікації саме машини. Якщо дядечко один в Осло, купив собі порадовий цю машину спочатку, сів, зробив там класичну атаку чоловік посередині, тобто почав сніфити весь трафік і побачив, що всі коли API, які йдуть до його Nissan Leaf, не мають ніякого security, крім того коду. Тобто, підійшовши до будь-якої машини, прочитавши, записавши на руку її код, можна складати запити, які будуть командувати цією чудовою машиною. Будь-хто. Взагалі будь-хто. Так, далі починається моя улюблена, ну, яка мені зіпсула один чудовий вечір. Так, це XSS. Чого вона, ну, бо... Вона, зверніть увагу, поширеність дуже поширена, так? Це правда. Я такий гордий, ну я ж хороший девелопер, ну як це вважаю. В нас є сайт, є, в нас стопудово такого немає. Я пам'ятаю, навіть колись ми перевіряли, ну принаймні перевіряли на деяких полях, де сидять користувачі з обмеженими, ну, з обмеженими можливостями. Я попробував на деяких полях, до яких мають доступ користувачі з повними можливостями. Мені було дуже соромно. Коли мені викинув алерт і Hello XSS, що таке коротко, що таке XSS? Це не фільтрація ваших параметрів. Просто, наприклад, у вас є поле name. Ви в те поле name пишете alert, і пишете так, скрипт, далі пишете alert і будь-яке тіло, і скрипт закривається. Ви його зберігаєте, якщо ваш сервер це не валідає, воно піде в базу даних, все-все-все, і наступний раз кожен, хто буде заходити на цей профайл, буде бачити алерт і якийсь там прикол. Там років 10 тому була купа форумів, на які відкриваєш, і тобі зразу купа всяких алертів, які тобі кажуть, куди йти. Ну, погано. Факт того, що до цього ще додалося, що ми використовуємо нокаут, і воно поламало нокаут, я не зміг його назад поедітати, так. Крім того, виявилось, ну я там поміняв ім'я одної штуки, у нас є ліст тих штук, з яких зразу ти заходиш з головної сторінки, і воно поламало цю всю головну сторінку, мені було дуже соромно. Що треба робити, щоб такого не трапилося? Перше. Те саме, що там я казав. Валідувати весь інпут від користувача. В .NET є функції URI is well formed URI string. Також можна, там є функції, які валідають ваші гуїди, так, чи вони нормально написані. Варто їх використовувати, варто використовувати все, що кожен раз валідати ваш запит. Крім того, є дуже популярні ситуації, коли людина вважає, що в нас все окей, через те, що ми там використовуємо якийсь JavaScript-едітор, і цей JavaScript-едітор, там не можна писати ті XSS-запити. Але якщо ти фідлером відкриваєш його і дивишся, що там посилаєш, що там посилається, береш там повторити цей запит, але пишеш туди щось зовсім інше, воно без проблем йде. Тобто, що ми не повинні забувати? Клієнтська валідація – це більше юзабіліті, щоб клієнту було зручно, що дані не посилалися на сервак, він там не клікнув, не йшов запит, він не чекав, не перевантажувалася сторінка, а йому просто говорить, що в тебе все нормально написано, друже. Ти можеш це відправити.
справжня валідація, яка захищає, це наша серверна валідація. Далі, чим неприємний оця чудова помилка? Тим, що її часто використовують для CSRF. Про це ми будемо далі говорити. Так. Що це таке? Insecure Direct Object Reference. Взагалі-то, ну, це така доволі поширена помилка, і дуже часто вона не є поширеною помилкою. Через те, що в нас, як ми будуємо наші URL-ки? Ми їх будуємо maximum discoverable, тобто максимум зрозумілими. Там, наприклад, що у нас є там категорія, ми пишемо категорія, якийсь товар під категорією, ми пишемо ID-шку цього товару з під категорією. Так? Якщо там його ще якась під айтем того товару, ми знову пишемо там через slash ID-шку, і це все виглядає дуже круто. І там користувач прямо може таке написати, що він хоче, а не ходити кудись там шукати. Це все дуже круто, але тільки до того моменту, як ми не починаємо думати, що якщо користувач про щось не знає, значить він його, типу, він ніколи не буде подумати, що воно є. Якщо користувач, наприклад, заходить в категорію А, і в нього все окей працює, плюс він бачить лінк на категорію Б, але йому пише, заплачи 150 баксів чи скільки там і отримай повну версію до нашого вебсайту. Він такий думає, окей, але я знаю, як ця категорія називається, просто починається тайпати в URL-ці. І ти отримуєш повний доступ до всього, що ти хочеш, якщо це не перевіряється на рівні бази даних. Тобто, варто знову валідати user input, і не просто його валідувати, а валідувати, чи користувач має право на те, що він пробує собі запитати. Це приводить до додаткових якихось там витрат по перформансу. Далі. Дуже популярні всякі маніпуляції, типу user ID, username. Якщо там, наприклад, тобі там ти маєш якусь власну сторінку, і ти бачиш, вона закінчується username, а ти знаєш, який username твого колеги, то ти без проблем тайпаючи її, якщо знову не відбувається серверної валідації, і що ти не попросив, тобі віддало, ти отримуєш інформацію про свого товариша. Так, перше, там дві такі поради, які йдуть дуже суворо проти юзабіліті. Щоб уникнути таких помилок. Перше, це уникати цих discoverable reference, ну, тобто референси, які самі говорять, що, чим вони є. А друга, це генерувати проксі для кожної ID-шки. Тобто ніхто такого робити не буде насправді. Мене з роботи вижену, якщо я так зроблю, якщо один клієнт кине другому клієнту якийсь лінк, той відкриє, і там буде зовсім інша штука, ніж він очікував. Окей. Security misconfiguration. Що це таке? Ми щось налаштували неправильно. Дуже класна штука, про яку я прочитав, але я ще її не використовував, тому будьте обережні. Взагалі, з мого власного досвіду, коли починаєте читати про security, не робіть це все зразу, а по одному. Бо може багато чого все відвалитися і перестати працювати. Це deployment, retail і mode true. Ця штуку можна проставити тільки на серверній... тільки поставити на сервер, ну, її треба ставити на серверній машині, а можна її поставити тільки в машин конфізі. Тобто, в звичайному вид конфізі воно не буде працювати. Що це таке? Це воно каже, що тут не буде ніякого дебаг моду, не буде ніяких трейсів, логів, логи будуть і так далі. Security, ми з чого воно на п'ятому місці? Воно досі дуже популярне. Якщо, от, наприклад, опа. Зробити такий маленький запит in URL, там Elman. Elman – це якась тула для логування. То перший лінк буде чиїсь логи. Другий лінк – це є про цю помилку написано. І третій лінк – якесь чудо не знаю, як це налаштувати. А далі я ще прогортав три сторінки, там було повністю чиїсь логи. Можна було клікати, дивитися все, що там є. Знову важлива штука про логи. Якщо до них добралися, це дуже погано. В логах не повинно бути ніяких паролів. Якщо у вас є якісь там паролі, ви пишете його в лог, заміняйте його на зірочки, як робимо ми. Ми хороші. Так. Далі. Взагалі-то я так читав про параметри, які варто приховувати, тобто яку ти базу даних не можеш віддати. Там щось понад 40 чи 30 різних параметрів, там починаючи з всяких ID-шок, карточок і так далі, які можуть розкривати чиюсь ідентифікацію, що не є добре. Окей, переходимо далі. Sensitive Data Explorer. Це вже взагалі-то пройшла якась одна з попередніх вразливостей,
і вас посупили дані, і. Саме поки я цікавився цією штукою, я взнав, що, по-перше, вкрадений мій вже цей пароль до Gmail, і був вкрадений мій пароль до цього, до LinkedIn. До LinkedIn я вже поміняв, до Gmail ще не встиг. Крадуться якісь дані, і їх намагаються розшифрувати. Зазвичай, які в нас паролі? В нас паролі захешовані. Коли ми хешуємо дані, які можуть бути, які не є унікальними, нам треба використовувати такий salt, це такий називається соління, дехто. Це стрінга, яка робить ці дані, яка зробить цей хеш унікальним. Якщо цей salt не використовується, взагалі дані можна дуже, ці хеші можна дуже легко ламаючи через такі собі rainbow table, це такі наперед скомпільовані таблички з помилками і так далі. Перш за все, якщо ви використовуєте якусь security, не пишіть власну security. Шукайте, що вже зроблене до вас, шукайте, які краща бібліотека, яка з бібліотек є кращою вашої версії .NET Framework. Дивіться на версію .NET Framework. Проапгрейдилися вище, подивіться, чи нічого не змінилось. Окей. Це моя також доволі улюблена. Mission Function Level Access Control. Дуже просто. У нас там є якась функція. У нас є якась сторінка, там половина доступна всім користувачам, друга половина тільки авторизованим. І от то місце, де ми переходимо до авторизованих користувачів, у нас там закрите security атрибутом. А все інше не закрите, ми там забули. Все рівно вони не мають туди доступу. Крім того, також така штука була з цим. Також така була проблема з Web API. До речі, в нас була проблема з Web API. Якщо ти вже залогований, то воно не перевіряло security до цього Web API. Ставте всюди security атрибути на ваші, на все, до чого ви звертаєтесь. Плюс ставте правильні ролі, хто має доступ до конкретного ресурсу. Так, cross-site request forgery. Так, погана штука. Найпростіший приклад, що я бачив, це на одному чудовому форумі можна було дати в своєму профайлі дати лінк на цей на якийсь будь-який імідж в інтернеті. Ти так казав, окей, будь-який імідж в інтернеті. Воно перевіряє, чи це імідж? Ні, не перевіряло. Можна було дати лінк на будь-який JavaScript файл в інтернеті. І цей JavaScript файл почав виконуватися всередині цього. Всередині сторінки, і все, що хочеш, можна було там написати. В принципі, це починається як XSS, і приклад застосування отої штуки – це, ми в якійсь грі, і в нас є якийсь API, який переводить ману з одного користувача на другого користувача. Через таку помилку ми підвантажуємо JavaScript, який говорить, передати тому чуваку всю ману, що в нас там є, там 100-500 мани, передати. Це мана, це кращий випадок, це не гроші хоча б. І воно просто їх переводить. Через те, що це завантажила сторінка користувача, все авторизовано, все окей. Як цьому запобігати? Знову Microsoft подумали все для нас. Є такий Synchronized Token Pattern. Це такий ми можемо використовувати anti-forget токен. Раджу почитати про нього. Воно додає якийсь до кожного запиту якийсь ключ, там hidden field, і також валідає його на сервері. Це робиться не тільки на будь-яких формах, це робиться також і на API. Можна зробити це API, там jQuery call і додати до нього цей токен. Окей, наступний. Ми всі використовуємо софтвер, і давайте будемо відверті, іноді воно буває з багами, і ми знаємо про ці баги, і якщо ми про них знаємо, ми мусимо від них захиститися. Ми не можемо викинути софт, бо він нам корисний. Клієнт каже, та ви що, це дуже для мене потрібно, воно дає якесь value до продукту, завдяки якому я живу, але ти знаєш, що воно бажне. Що робити? Перш за все,
Можна виключити якісь фічі частково вашого бажаного бібліотеки чи ще що-небудь. Можна використовувати врапери над даними бібліотеками. Подивіться в конфігурації ваших фаєрволів, щоб там закрити, заборонити доступ до цього всього. Крім того, я прочитав, що сам Nuget, OWASP підтримує цікаву бібліотеку, називається Safe Nuget. Що вона робить? Вона перед кожним білдом валідає, чи всі ваші завантажені бібліотеки є безпечними. Звідки вона це знає? Вона стягує якийсь там в себе список. Я скачав, запустив, вона сказала, що я молодець. Тобто, вірити її до кінця я не можу, через те, що я не зміг її перевірити в умовах, коли софт є бажаний. Але варто брати це до уваги. Окей. Що ще варто зробити? Справа, ліво, власне. Справа, ні, зліва. Одним словом, цей респонс-хедер курильщика, респонс-хедер не курильщика. Так? Ніколи не видавайте ніякої інформації про ваш сервер, навіть якщо нам здається, що, що її всі знають. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що це використовується IIS версії 7.5. Упс. Ми бачимо, це ASP.NET MVC версія, ASP.NET версія і Powered by бла-бла-бла. Співпадіння деяких оцих версій можуть, по співпадінню цих версій можна до них знайти вразливості. Це не гарантія, що воно так є, але я ще раз кажу, ми не захищаємо нашу аплікацію повністю від хакерів. Ми зменшуємо ризики. Окей, і останнє. Unvalidated redirect and forwards. Що це таке? Дуже просто. У нас є там якийсь my site, якийсь там redirect, і цей redirect на там що-небудь. До мене дуже часто такі штуки приходять і кажуть, Тарас, подивись там, ще що-небудь, але воно трошки не так виглядає. Ну, виглядатиме отак знайоміше. Account, logon, return, URL, і там далі URL-ка до вашої якоїсь аплікації. До вашого, ваша внутрішня URL-ка до вашого якогось коду. Якщо там прописати якийсь інший сайт, воно редіректне. І користувач подумає, що якщо цей сайт буде так само виглядати, він буде думати, що так, я все правильно зробив. Що тут можна зробити? Ваш return URL перевіряти, чи він є локальний. Ми так робили без всяких у вас там 10, так, ми молодці. Далі. Це 10-й був цей. Це був 10-й ризик. Давайте ще так поговоримо про те, що я що не попадає туди, але що я зустрічав. Це, перш за все, я би сказав про weak password. Так? Це реально дуже проблема. Найкращі паролі в нашої команди, наскільки я бачив, були в QA. В нашого замовника паролі були ім'я компанії і цифра улюбленої його дружини. Слава Аллаху, що хоч дві цифри після дружини. Але це все рівно це дуже погано. І варто розуміти, що ми не живемо, наш сайт це не єдиний є в вебі, так? Що зламавши будь-який інший сайт, там якийсь легенький, там з простою, з багатьма помилками, з поганою security, зловмисник може отримати доступ до там логіна, пароля, і цей пароль швидше за все такий самий і на нашому сайті. Також наш сайт може мати бути для когось кроком кудись вище, там, щоб ламати щось серйозніше. Тобто варіант сказати, ми там тільки котиків показуємо, і я не думаю, що це для когось проблема, так, не підходить. Далі. Клікджекінг. Клікджекінг, що це таке? Це ви можете створити якусь HTML-сторінку і в iFrame додати будь-який сайт. Якщо цей сайт не має X-Frame Option там проставлений в певне значення, це header X-Frame Option. Він буде показуватися всередині того цього iFrame. І людина, і той сайт може трекати зверху, що там хто тайпає, і дивитися, як воно записати ваші паролі, кудись вислати. Якщо ви думаєте, що сайт, який має в собі iFrame на правильний сайт, буде викликати якісь підозри ваших користувачів, то я скажу, що ні. Простий приклад життя. Я розказував про 5 годин, про паролі. Скажімо так,
Підійти до живої дівчини, з якою ти вже рік вчишся, і сказати: «Дай мені свій пароль до інтернету», це могли не всі хлопці, які зі мною навчалися. Тому деякі люди шукали технічні рішення. Найпростіше технічні рішення ми якраз почали вивчати Delphi. Це було зробити принт-скрін з інтернет-експлора, зберегти його в пейнті, в якійсь БМП-шку, ту БМП-шку перекинути в Delphi-форму, накинути туди пару контролів типу Textbox і пару радіобатонів з кнопкою Button. І коли ти клікаєш Save, воно просто зберігає кудись той файл. При тому, поки там цей принт-скрін кочував до Delphi, я не знаю, в якому місці, він втратив свої кольори. Він був жовтий і сіренький Internet Explorer, а він став зеленим, а Internet Explorer якийсь чорнуватеньким. Тобто просто ніяким. Я хлопчині сказав, що він ідіот, що ніхто на це не поведеться. Через деякий час ідіотом виявився я. Коли я сидів, ми там собі там бровзав свій інтернетик чесний, випрошений, і підійшов якийсь викладач, не зміг залогуватися, пішов покликав адміністратора, який є толковим чуваком, і каже, що я не можу залогуватися. І я зразу так зробив, я зрозумів, що зараз я отримую тягла. Через те, що кількість людей, які могли такі трюки робити, на кафедрі була обмежена. І плюс вони не могло так статися, що один про одного не знали. Тобто можна було бити всіх, всі були винні. Толковий хлопчина підійшов, сів, написав свій пароль, попробував запустити, каже, ні, щось не працює, сядьте за інший комп. Відстань від мене, в мене є свої справи. Я би з нього сміявся, якби не почалася сесія, не почалися якісь лабораторні, і там викладачка сказала, ставлю тобі здалік, тільки ти, будь ласка, покажи мені якусь там лабораторну, яку здавав давно-давніше. Всі бекапи я робив на пошту, ніяких там ТФСів. І відповідно я біжу до першого вільного комп'ютера, сесія, все зайнято. Нахожу нещасний комп, я пишу пароль, логін, і я просто зупиняюся, і я розумію, що я це все тайпаю туди, в програмку мого товариша. Я, який знав про це, який йому казав, що ніде не ідіот, на це не поведеться. При тому я не міг сказати, що нажимав я Enter чи ні, мені довелося лізти там, куди воно це все зберігало, відкрити той весь здоровенний лог і шукати, чи я там часом не зберіг свої креденшнили. Тобто він від мене ржав. Одним словом, користувач, який думає, ніколи не думає про security вашої аплікації, чи нашої аплікації, він думає про дружину, про дітей, про коханку, про хвору собаку, про що завгодно, про боса, який його там щось вграв, бо він погано працював, і він ніколи не буде фокусуватися на що там є, він швидше зробити свою роботу і до побачення. І це все буде проскакувати. Щоб такого не траплялося, варто додавати X-Frame Options до вашого хедера. І там є різні опції. Ну, в більшості вони забороняють або дозволяють тільки з конкретної URL-ки, щоб, яка могла підтягувати нас, як якийсь A-Frame. Так, далі. Про тули. Прийшов час поговорити про тули. Все-таки я дуже лінивий. І мені дуже хотілося, щоб це все якось водатко клікнув, і воно мені сказало, отут тебе помилка, а отут стаття в MSDN, виправ все, будь ласка. Я попробував знайти що-небудь, що поможе мені так зробити. Всякі дрібниці, там неправильні хедери, бла-бла-бла, воно вам поки, ну, тули вам знайдуть. Щоб знайти щось серйозніше, вам треба посидіти, подумати власною головою. Більшості того, що дають тули, можна просто зробити фідлером, глянувши туди, що там не як. Що з них корисно, що вони пробіжаться по всьому сайту і покажуть, що от всюди таке, що всюди тут є така помилка, там, наприклад. Всюди немає там цей, як воно називається? Упс. Ух ти, працює. Всюди немає X-Frame Options Header'а, та? Такий, окей, дякую, я туди поставлю веб-конфізі, тепер всюди буде. Гаразд. Що ще далі? Ще, крім того, що я користувався, у вас Bzel Attack Proxy Project, мені показав дуже дві middle там, помилочки, які я там легенько виправив, і дуже багато ворнінгів, які насправді не є такими самими ворнінгами. Safe Nuget, що я згадував, він наразі показав, що в мене все добре. Тому мені так важко сказати, чи він є якісь проблемами. Цей Asafa Web – це сайт, який написав Трой Хант, з ідеї, з його статей я дуже багато почерпнув для цієї доповіді. І також .NET ANSA не користувався, але дуже велика і цікава стаття, як перевіряти
вразливості для саме для Azure. При нагоді, в кого є доступ, хто користується Azure, раджу спробувати просто подивитися, як мінімум. Окей. Що я хотів би на кінець сказати? Окей. OWASP.org. Дуже-дуже багато документації. Дуже багато різних порад. Багато чогось здається складним. Щось є легше. Приклади на різних мовах. Далі. OWASP.lviv.blogspot.com. Security група, про яку я згадував. Раджу на них підписатися, ходити на їх івенти. Відчуваєш себе дуже некомфортно, але ці знання, вони тобі міняють трошки світогляд, розумієш, що не так все просто в цьому житті. Тройхант. Тройхант – це людина, про кого я згадував. Більшість досліджень для .NET-у проводив він. Також в нього на Plural сайті є цей. Він є автор для Plural сайту. І в нього дуже багато цікавих цікавих відеоуроків. Він дуже цікаво і живо розповідає, показуючи багато різних прикладів. Також мій імейл, якщо комусь треба, пишіть і твіттер, але там нічого нема. Я все. Запитання. Прошу? Дивіться, я не є великим security експертом. У мене просто є сайт, який мені шкода, так? І я сів і просто подивився, що в нас є не так. Раджу вам прийти, виділити вільну хвилину і перевірити security ваших продуктів. Це стосується не тільки сайтів, це стосується будь-якого софта. Прошу. Ви так спитали, щоб я підготувався. Дивіться, от питання було, от зараз було цікаво, от Xamarin технології, от мене цікавить, я десктоп-розробник. З точки зору того, що ви говорите, все вразливо, але мене цікавить таке питання, ви проводили взагалі якісь дослідження для десктопу, по захисту десктопу, бо в основному проблеми ж ті самі виявляються. В принципі, я дослідження я таке не проводив. Я досліджував свій власний продукт, який ми розробляємо. Десктоп також має, але вивчаючи, читаючи різні помилки, я читав, що десктоп також має свої вразливості, так? І там також є рекомендації, як його зробити безпечнішим. Але якщо ми говоримо про OWASP, то він більше такий орієнтований на веб, так? І там частинка, яка стосувалася екзамлу, там малесенька. Тобто це не було так цікаво, як читати про веб-частину. Просто я знаю, що в основному всі ж реалізують десктоп, там якісь такі низькорівневі системи передачі даних, там TCP, говорять, що TCP поламати невозможно. З такими твердженнями я би рекомендував вам сходити в ту OWASP.lviv.blogspot.group. Я думаю, вони... Поламають. Так. Дякую. Дивіться, сорі, що я так вириваюся. Так, з того останнього, що я так можу пригадати, використовуючи Man on the Middle, плюс там якусь тулу з Linux'ом, якусь тулу на Linux'і, вони змогли зламати, показували для прикладу, HTTPS до Facebook'а. Тобто ви собі прийшли з свого телефона, там цикали по Фейсбучику, і ваші дані потекли, і там людинка, яка сиділа, сказала: «О, я знаю твій пароль». Крім того, вони показували різні всякі веселі штуки, як можна написати лист бухгалтерію від імені Кицмея з пропозицією підняти деяким девелоперам зарплату. Хлопці, дуже цікава робота, так. Дивіться, таке питання. Ви розповідали трохи про слабкі паролі. А чи є якийсь, скажімо, метод захисту користувачів, які... В принципі, якби використовують такі слабкі паролі, але тут, розумієте, є проблема між складністю паролю та запам'ятованістю його. Тобто не кожен користувач хоче придумувати собі складний пароль, щоб його потім не запам'ятати.
І дивіться, я вас зрозумів, ну, я цілком з вами згоден, що дуже складні паролі починає, дуже часто добиваються протилежного ефекту. Людина не може запам'ятати пароль, відповідно, вона бере і цей, записує його на монітор, клеїть на листочок, клеїть на монітор, минає півроку, там якесь день народження, ха, я на робочому місці, в Інстаграм, та, тобто, і навпаки все потекло. Ну, єдина порада – це або, перше, триматися якоїсь, намагатися отриматися золотої середини, або друге, використовувати двофакторну аутентифікацію, там, щоб якісь смски приходили, чи ще що-небудь. Бо все-таки людина – це, ну, така специфічна істота, соціальна, і найчастіше її найлегше ламати. Тобто наразі єдиний, скажімо, метод – це є оця двофакторна аутентифікація, так? Ну, наскільки я знаю. Скажу чесно, у нас з нашими паролями взагалі все дуже сумно, так? Ну, не всіма, у нас є частина одна, яка відповідає за специфічні там функції, які додаються, там потрібно це паролі, і вона порушує купу різних правил, і коли ми говоримо про це з клієнтом, він згоджується, наприклад, там ті паролі присилаються на e-mail, що дуже не рекомендовано, щоб не присилалися на e-mail, там будь-хто витягнув мій планшет, як я там забув залокатися, і все, що хочеш, маєш. Але ще так, є така річ, яка там корпоративна культура, чи там чи корпоративне полісі, і наш продуктовнер, він каже, я розумію все, що ти говориш, але в нас в правилах прописано, що так мусить бути. І я не маю влади ці правила змінити. Тому, якщо тут через цю помилку щось там потече, і ми щось там втратимо, так, ми не будемо, по-перше, крайніми. Тому давай не хвилюватися. Я колись теж цікавився такими книжками по соціальній інженерії. Там були приклади, коли просто дзвонять до системного адміністратора, представляються іншою людиною і випрошують паролі. Так. Ви взагалі бачили, як налагоджують зв'язки з співробітниками у якихось компаній, в яких є власний продукт, і якщо є люди, які заохочені витягнути якусь інформацію, особливо, якщо вона доволі конфіденційна? Ну, відверто кажучи, я не бачив, так? Ну, це дуже багато написано про те, що лишаєш вірусну флешку, і всі тянуть її, тикають в комп'ютер, так? Свого часу я там намагався читати в університеті різні книжки про хакерів, і от одна чудова книжка, я прочитав рівно до третини. Оту всю третину книжки дядько розповідав, як треба так прикольно одягнутися, щоб ритися в смітнику, і до тебе не вчепилася охорона, і де краще лежить яке сміття, що де краще знайти якийсь пароль. Враховуючи, що дядько відсидів 10 років за взлом якогось банку, я все-таки розумію, що він знає, про що говорить, але я прочитав третину книжку, а в нього тільки про смітники. Тобто іноді це не все так круто, як здається, так, як малюють в кіно, але факт є то, що ми не захищені і ми можемо тільки зменшити загрозу, а не прибрати її ззовні. І там я потім тобі одну цікаву історію розкажу на рахунок встановлення корпоративних стосунків і так далі. Це занадто довго для цієї доповіді.